Ви на каналі Фартовий колекціонер. Дуже дякую, що дивитесь, ставите лайки та поширюєте відео. Це буде дуже коротеньке відео про монетку 2 копійки, якої немає у мене в колекції, та я планую її собі купити. Так що, якщо у вас така буде, напишіть мені в Instagram. Ми бачимо ці 2 копійки 2003 року. Монетка дійсно цікава, тому що у неї маленький тираж. І якщо ми зайдемо на Віоліті, сайт, де виставляються, де проводять електронні торги і можна купити собі в колекцію дуже рідкісні та цікаві монетки, ми бачимо тенденцію на цю монету ось з 2020 року. Вона коштувала 1600 гривень і бачимо, що поступово ціна на неї змінювалася. Ми можемо поставити тут от фільтр по часу і глянути продажі на монету, яка от недавно продавалася. До речі, це гарний спосіб вам виявити приблизну вартість вашої монетки. Вписуєте запит на вашу монету і дивитесь по часу та по ціні, які були продажі. Зараз ми бачимо, що монетка коштує у нас від 5000 гривень. І це, в принципі, ну, мені здається, доволі серйозна ціна, як ви бачили, скільки вона подорожчала, деякі люди купували цю монету і інвестували гроші, тому що, бачите, в моєму альбомі такої монетки немає, і щоб повністю міг зібрати такий альбом, треба все ж таки докупити, але ціна на ринку ось така, хоча мені здається, що є люди, у кого хто купував і дешевше цю монету. І тут ми бачимо, що у одного продавця декілька фотографій з однією та самою монетою. Мені здається, хоча, може, це інші монети. Просто зроблена так фотографія, схожий фон. Ось, а може, це дійсно інвестор, який вклав гроші в монети України, і вони помінялись, вони виросли в ціні. А ще, друзі, подивіться, ось цікава монета, по факту, яка була вперше виставлена на Віоліті. Я виставляв інформацію про неї раніше, коли ще торги йшли. І ми бачимо, скільки вона набрала грошей. Це просто щось неймовірно. І вона не дійшла до резервної ціни. Зараз ця монетка виставлена за 248 тисяч гривень. Ну, я думаю, мені цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, що думаєте про ціну на цю монету близько 6 тисяч доларів. Ну, це дійсно раритетна цікава монета. Просто вони поштучно там виносилися з заводу Луганського. Але отут дійсно, мабуть, на монеті можна було заробити серйозні гроші. Хоча і на отаких гривнях, от на такій монеті 2 копійки 2003 року також щось можна зробити, я думаю. Напишіть ваші коментарі, що думаєте. Ставайте спонсорами каналу, підтримуйте, щоб я готував для вас більш детальні випуски. Це такий маленький огляд саме по ціні монети мені хотілося вам показати і прорекламувати, що я таку монетку хочу собі в колекцію купити. Дякую, що подивилися. Всім гарного настрою. Бувайте, друзі!